Радіо! Я украв радіо. Інтересно, як у нього получаться... Ідім утупім радіо. Добре. Ну, хоч щось добре йому чинив низько. Ідім запрячемо радіо туди, десь ми запрятали тот кошар. Угу. То смайлика у мене ся він не відображає. Ну, та. Треба си брати новий комп'ютер, значить. Так, я вам кажу, де у мене склад. Никайте, тут у мене вже є кошар. І з кошаром тепер у мене є і радіо. Так. Ну. Тихо. Все, тепер у мене тут є і радіо. Так, вертаємося в Варош. Там досить інтересно.